В Одесі померла жінка, яка постраждала внаслідок попередньої російської дронової атаки 23 лютого. Увесь цей час вона перебувала в лікарні в критичному стані через опіки, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Одесиці був 61 рік. І, власне, зараз Олег Кіпер з нами на прямому зв'язку. Він готовий розповісти нам про перебіг рятувальної операції в житловому будинку, зруйнованому російським дроном напередодні. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі. Так, добре. Розкажіть, будь ласка, як проходить рятувальна операція? Чи змінилася кількість загиблих і постраждалих на цю мить? Ми вже повідомляли, що кількість загиблих 10 осіб. Я хочу принести співчуття близьким, родичам, друзям. Сьогодні в Одесі об'явлено день жалоби з цього приводу. А так загалом 18 потерпілих. На даний час ще 3 особи перебувають в лікарні. Є важкий стан, але їх життю нічого не загрожує. Рятувальні роботи тривають вже скоро буде 2 доби. У нас не знайдено 2 діток, це 11 і 12 років. Їх батьки, мати та батько і 8-місячна сестричка були знайдені мертвими. Ми вже про це повідомляли. На жаль, 2 діток поки що ще розбирають завали, поки що не знайдені. А чи відомо, скільки може бути людей під завалами? За нашими даними, саме про цих 2 діток йдемо. Більше нікого. Всі інші, які ми чи рахували, що вони десь там знаходяться, вийшли сьогодні на зв'язок. Десь була хибна інформація з боку сусідів, що могли там проживати, не підтвердилися, тому сьогодні залишається саме 2 діток, які можуть бути під завалами. А розкажіть, яку допомогу можуть отримати сім'ї загиблих, постраждалі, ті, хто залишився без житла? Допомога є від обласного бюджету, з обласного бюджету, є з міського бюджету. Ідуть виплати, там різні категорії, постраждалим, померлим є виплати. Це законом передбачено ці виплати. Щодо отримання жилля, є державна програма, є оселя, яка також відпрацьовані ці механізми щодо отримання жилля. І сьогодні ми вже і поновлюємо жилля за цією програмою. Тобто головне, щоб люди були живі. А допомога, вона передбачена, вона є. Ну, в нашому сюжеті говорили, що розміщувати людей десь не знадобилося, що всі вони розселилися у друзів, родичів. А скільки таких людей загалом, які лишилися без житла? До нас звернулися, до штабу, скажімо так, звернулися 55 людей, але дійсно, ви говорили в своїх репортажах, і люди несуть свої телефони, самі живуть, навіть переселенці і місцеві жителі Одеси несуть телефони, пропонують свої послуги, щоб люди в них певний час пожили би, а може і не певний час. Тобто 55 осіб, які до нас звернулися, сьогодні повністю забезпечені жильом. Вони навіть не були в центрі для наші центри, підготовлені міською владою. Навіть не потрібно було поселяти, всі розійтися по людям, по друзям, по знайомим, по родичам. Скажіть, а чи відомо вже, чи можна буде відбудувати оцю зруйновану частину будинку? І скільки часу може на це піти? Попередній експерт, який оглядав цей будинок, відбудувати цю частину зруйновану неможливо буде. Можливо буде зробити стінку, яка підпре, забезпечує, щоб далі конструкція не мала ні руху, ні пошкоджень, щоб вона була в безпечному стані. Це попередня інформація з попереднього огляду експерта. А як загалом у місті з відбудови будинків, пошкоджених попередніми обстрілами, скільки вже вдалося відновити? Є будинки, які взагалі не відновлювали, це старий фонд, який зносився, а будинки, в яких трапляли шахеди нові, які будувалися за новою технологією, вони відновлюються. І навіть останній будинок, де до Нового року, 29 грудня, якщо не помиляюсь, був приліт ракети. Сьогодні експерти встановили, що жодного руху будинку немає, і почати також відновлення. Навіть це багатоповерховий, близько 20 поверхів, якщо не помиляюсь, будинок. Також витримали час експерти, подивилися, чи
рухається він чи не рухається, виставили мітки відповідні. Сьогодні підтверджено, що ні, він стоїть, і почали його також відновлювати. Пане Олеже, дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.